закінчився поєдинок, і спортсменам нема 16 років, то перемогу визначають судді за суб'єктивним рішенням. По фактичному. У мене є почити рівномірно. Ну, я не до 16 років третій раунд не призначається, хоча є рекомендація в кадетів теж пробувати одну хвилину, задовольствовано рішення. У кадетів ще на питання. По поводу вот этого взвешення. Можна я докажу? Тобто схематично ми переможці визначаємо так. 16 років і старше, дві двохбальні оці. Якщо двохбальних оцінок немає, значить. Стрісов пішли і далі процедура та сама, що у менших, те, що Богдан казав, якщо стягування через ногу, один чи два бали, от у діток, того хоча б одна двохбальна оцінка була, то є побіжна. Якщо ні, то в кого більше зароблених оцінок, якщо нема більше зароблених оцінок, то хто получав останню оцінку, та сама процедура. Рекомендується в кадетах, правила нема, але є рекомендації. Розглянути питання, одна хвилина, якщо нічийне, абсолютно нічийне результату кадетів, одна хвилина з обов'язковим рішенням за правилами до третій раунд, одна у кадетів. У дітей нема, тільки по активності те, що я казав, знак більше, як рівень. Віталій Юрійович. Звісно. На весі стані. Один весі 20, другой 22,5. Что дальше? Ну, дивіться, тут є таблиця. Здесь є 2,5 кілограма. Да. Да, вот я же говорю, 2,5 кілограма. Они не влияют, это если он выше 2,5 кілограма, правильно? Різниця в базі 2,5 кілограма. 2,400 – це мало. 2,500 – це вже все. Це вже достатньо. Різниця? Правило. Ні, ви не поняли. Вот смотрите на весі. Он весит 20 кілограм. Ну, ладно. Ну, так не утрирялось. Это 21. Да. Наша очевидно, да? Но если это 221, а это 224, разница 3 килограмма. А правила предпочитают еще. 2,5. Ну, значит, все, выигрываешь. Все. Стосовно цієї розбіжності з 7 років. 6 років не записував, але раді значить, дивіться, тим змагання. У нас найближчі такі змагання чемпіонату України по чоловікам і жінкам у березні. Тут питань немає. По дітям у квітні Донецьк, діти і кадети. Донецьк внесені зміни в правила по ваговим категоріям 12-13 років. Раніше визначалися 45+ у хлопців і в дівчат. Зараз розписано до 60 кілограм категорія 12-13 років. Бо там великий був дисбаланс. Вже в правилах вже це є, на сайті можете ознайомитися з цими змінами прописи. Більшість коментарів, які ми сьогодні тут розглядали, також є прописані вже правила в розділі «Вибки» на сайті. По тренерській роботі був давайте так. По практичній роботі по суддівству двобою. Які питання? Немає. Якщо питань немає, скажіть, Богдан Андрій, можна? Я там, я там.